Коли штурмуватимуть сумнозвісну американську секретну базу «Зона 51», чи стоятиме вежа Трампа на вулиці Обами, та який апарат здивував гостей виставки у Пекіні? Про це та іншим далі в нашому огляді. Над швидкими темпами вигорають ліси Амазонки. Цьогоріч зафіксували рекордну кількість займань у регіоні, майже вдвічі більше, ніж торік. Ситуацію пояснюють політикою президента Бразилії Жаїра Болсонару. Мовляв, він закликав лісорубів і фермерів очистити землю від дерев, щоб вирощувати там худобу. Не краща ситуація і в сусідній Болівії. Приблизно 70% департаменту Санта-Крус, найбільшого в країні за площею, у зоні максимального ризику через лісові пожежі. А от на іспанському острові Гран-Канарія ситуація вже стабілізувалася. Ліси там палали майже тиждень. У Нью-Йорку перекрили міст Джорджа Вашингтона, один із найбільш завантажених у світі. У поліцію надійшло повідомлення про підозрілий предмет на другому ярусі. Поки перевіряли інформацію, транспортний рух зупинили на верхньому та нижньому рівнях. Автівки вишукувалися в довжелезні черги по обидва боки. За кілька годин з'ясували, підозрілий предмет виявився звичайною трубою. Біонічний птах злетів у повітря на міжнародній конференції робототехніки у Пекіні. Відвідувачі були у захваті. Безпілотник у вигляді чайки створив німецький виробник автоматики. SmartBird зроблена із найлегшого матеріалу і важить усього 400 грамів. Вона може злітати, маневрувати в повітрі і приземлятися. Для вибору траєкторії польоту крилатий дрон використовує GPS-навігацію. В апарат вбудована камера, яка дозволяє з землі стежити за тим, що відбувається у повітрі. Взяти штурмом секретну військову базу у штаті Невада, зону 51, готуються десятки тисяч американців. Це місце вже багато років є об'єктом численних конспірологічних теорій. За офіційними даними, там розробляють експериментальні літальні апарати. Але деякі люди упевнені, на базі зберігають тіла представників позаземних цивілізацій і летючу тарілку. Втомившись від секретності, американець Меті Робертс створив на Фейсбук групу. Там запропонував користувачам 20 вересня штурмувати об'єкт. Погодилися на це уже 2 мільйони людей. На карті Нью-Йорка може з'явитися вулиця імені Барака Обами. І не просто якась, а 5-та авеню, де стоїть Трамп Тауер. З такою вимогою до хмарочоса чинного президента вийшли десятки людей. Активісти озброїлися плакатами «Ласкаво просимо на Обама Авеню» і «Слався лідер, а не страшний твіттер». І вирішили справою підтримати онлайн-петицію, яка вже зібрала понад 437 тисяч підписів. У мерії Нью-Йорка кажуть, що хоч і поважають колишнього президента – але ідею з перейменуванням не підтримують.